Черговий обвал колектору стався у Бердянську. Цього разу у мікрорайоні АКЗ на вулиці П'ятигорській. За словами очевидців, під землю провалилася і частина дорожнього покриття. Нагадаємо, що це вже третій обвал сумнозвісного колектора за останній час. Невідомо точно, скільки коштів необхідно на його ремонт. Зараз влада називає суму близько 40 мільйонів гривень. В головному управлінні національної поліції раніше вже відкрили кримінальне провадження за фактом службової халатності. Зараз влада спільно з комунальниками вирішує питання врегулювання ситуації з колектором.